Сьогодні ваш візаві на виборах мера Віталій Кличко пробіг 2 кілометри. Ви вирішили перемогти його хоча б у марафонських забігах. Вирішили пробігти 5. Нет, все гораздо проще. Я должен был бежать тоже 2, но меня порадовали организаторы и сказали: послушайте, вы большой, вы сильный, вы сможете. Я говорю, я даже не возьмусь, поэтому 5. Як довго тренувалися перед марафоном? Последние 3 недели, не считая одну, вот, должен быть месяц был, но на одну неделю я заболел, и поэтому 3 недели действительно бегал. До этого не бегал никогда. Ненавижу бегать, не перевариваю бег, просто патологически. Но ради такого дела решил побежать. Де бігали, аби підготуватися до марафону? І чи впізнавали кияни вас? Начинал на Троєщині, потом плавно переполз в зал, потому что погода подпортилась. Затем были командировки, поэтому бегал в Израиле, в Иерусалиме и в Лондоне. Можливо, цей марафон, цей забіг 5-кілометровий спонукає вас бігати марафони у інших містах? У тому ж Лондоні дуже є відомий марафон, який навесні проходить. Катя, у мене хороше чувство юмору, у мене хороше настроєння. Я трезвомислячий чоловік. Ні. Яким спортом займалися в молодості? Футбол і железо. Чуть-чуть бокс. Такий здоровань, тому що тягали залізо. Скільки берете на груди? Так кажуть у качків. Важливо не скільки, головне як. Технічно. Ну, більше сотки.